Доброго дня, мене звати Влад Луценко. Радий вас вітати на каналі Запитання про запчастини. І сьогодні ми з вами будемо говорити про важкоатлета на ринку запчастин, про двомасовий маховик. І сьогодні мій гість – це Ігор Ципко, технічний спеціаліст компанії Schaeffler Україна. Чому сьогодні двомасовий маховик? Як його ми маємо назвати? А ну-ка скажи по-німецьки. Zweimassen Schwungrad. Дякую. Та ну блін, ну це ж я хотів сказати. Окей, да. Чому цей маховик? Тому що він є чемпіоном по питанням по цьому продукту. Тобто, окей, щеплення, окей, там, да, там... По щепленню там свої питання. Свої питання, але... Просто щеплення воно і раніше було, а маховик двомасовий, він якби не так давно з'явився, всього на всього 30 років тому. Так, і він незрозумілий, скажімо так, для народу, для загальних користувачів, і він є дорогий продукт. Так. Питання номер один. Чому, коли ти купуєш маховик, ти маєш придбати також і болти для встановлення? Чому треба купувати болти? Тому що вони, по суті, є одноразовими. Тому що при затягуванні правильним моментом з доворотом, як правило, вони подовжуються і подвійне використання не передбачається саме через це. Чому вони подовжуються, чому вони зроблені з такого матеріалу? Тому що весь цей, в принципі, вузол, а це, нагадаю, колінчатий вал, до якого кріпиться двомасовий маховик, він є дуже вібронагруженим, навантаженим. І для того, щоб вберегти і надійно зафіксувати двомасовий маховик до колінчастого вала, саме такий тип кріплення тут застосовується. Ці болти, вони схожі за своєю суттю з гвинтами, якими кріпиться головка блоку циліндрів до блоку циліндрів. Так, наступне питання від моїх друзів з СТО, тому що коли вони придбали вже маховик, відчиняють, там тільки маховик, а болтів немає. Ну, по-перше, про те, що болтів немає в комплекті, ми якби чесно про це заявляємо, що їх там немає, їх потрібно докупити. Вони продаються окремим артикулем, де в пакуночку є всі там 6 чи 8 болтів, в залежності від типу маховика. І вони йдуть як окрема деталь. Чому так? Тому що маховики встановлюються на декілька двигунів, на декілька колінчастих валів, які можуть бути неоднаковими, і в колінвалах може бути інший тип кріплення. Відповідно, болти, якими тримаються один і той же маховик на різних двигунах, вони також можуть відрізнятися. Тому нам або потрібно було класти в комплект 5 різних комплектів болтів, що є, як ви розумієте, економічно недоцільним, або не класти взагалі і казати користувачам, що, будь ласка, придбайте окремо ці болти. І по болтам, останнє запитання. Якщо, не дай Боже, ламається маховик при встановленні, і треба його віддати на гарантію. Чи треба, щоб болти були в наявності чи в коробці? Там? По-перше, у всіх наших дистриб'юторів в Україні, які офіційно реалізують нашу продукцію на теренах нашої неньки, у них у всіх перший пункт при розгляді гарантії є наявність болтів або якби докази їх використання нових. Тому що від цього це критично, від цього залежить в принципі срок служби будь-якого вироба, а в даному випадку це маховик. У кожного дистриб'ютора гарантійні умови можуть трошки відрізнятися. І треба саме спиратися на ті гарантійні умови у того дистриб'ютора, де ви його придбали. Але болти так, це обов'язково. Ми як спеціаліст в сфері демпфування на етапі проєктування ми надаємо автовиробнику свої рекомендації з приводу нашого виробу, який ми спроєктували, і якби постачаємо на конвеєр. Якщо ми маємо кейс, коли при встановленні, при затягуванні болтів, болт ламається. Наші дії. По-перше, для того, щоб зламати новий болт, то це потрібно над ним реально знущатися. Всі наші кріплення, які ми постачаємо в комплекті або окремо, будь-то це маховик, або це, наприклад, там болт кріплення ролика натяжного газорозподільного механізму, вони мають специфікацію спеціального автовиробника. Тобто вони кардинально відрізняються від того кріплення будівельного, який, наприклад, можна там придбати в якомусь там будівельному магазині або там DIY магазині. Якщо є динамоключ, в який момент, де механік може подивитися цю інформацію?
По-перше, для того, щоб тягнути ці болти, потрібен не тільки диаметричний ключ відповідного діапазону, Для початку. а також потрібен шивороток і кутомір, тому що якраз Ой-йо. остання ОЙО – це затягування маховика на сітреєні, де потрібно затягнути дометричним ключем, потім дотягнути на градус, потім відпустити наоборот і потім дотягнути знову на градус. Тобто от за рахунок якраз оцієї зони пластичності, до якої розтягується цей гвинт, коли він затягується правильно по технології, він якраз тримає надійно якраз оцей вібронавантажений вузол, яким є двомасовий маховик. Тому що якщо просто закрутити, наприклад, моментом, то з великою долею вірогідності з часом він відкрутиться. А що таке мандруючий маховик вагою 15 кг, який обертається з швидкістю там, припустимо, 4000 обертів на хвилину, то інерція мас тут буде дуже велика і натворити він може також багато чого би нікому не хотілося ні вам, ні нам. Тому ми вимагаємо, не просто рекомендуємо, вимагаємо використовувати нові кріпильні матеріали при монтажі двомасових маховиків. У деяких маховиків або двигунів, наприклад, якщо мені пам'ять не зраджує, це Мандео з 2-літровим дізелем, у нього отвір кріплення маховика в коленвалі, він не скрізний, тобто він не йде наскрізь. Тобто там є луночка, тобто кінець різьби. І коли подовжений болт закручується в цю луночку, в цей отвір, то він впирається, він же довше став, він впирається в луночку. І якби ключ спрацьовує, начебто все затягнуто, все класно. Можна спробувати навіть його довернути. І він довернеться, що саме цікаве. Але через те, що він вперся, і через те, що він вже подовжений, між кріпленням маси первинної, отут, між фланцем оцим первинної маси і коленвалом буде якийсь простір. І фактично гвинт буде прикручений, а маховик буде тіліпатися. Наступне питання. Взагалі, бачиш, ми ще не встановили маховик на автівку, але запитань вже дуже багато. Наступне про шуми, тому що люди беруть цю коробку, люк, дістають маховик і починають перевіряти. Ой, дивись, воно стукає, так не має бути. Давай ми подивимося. Дивись, який люфт. Чому є такий люфт? І має він бути чи ні? Взагалі, треба мати якісь орієнтири. Що таке нормальне, що таке ненормальне. У нас є на порталі repexpert.ua на українському домені, українською мовою. Вся ця інформація доступна. І оскільки різні маховики мають різні оці кути, номінальні, нормативні, тому для того, щоб зрозуміти, яка характеристика у цього маховика має бути, потрібно забити номер в спеціальне віконце на порталі repexpert.ua, і там буде, в принципі, вся інформація. Тобто ми регламентуємо два параметри для перевірки. Це вільний кут вторинної маси. Вторинна маса – це оця тарілка, до якої кріпиться щеплення. І це наклон вторинної маси відносно первинної. Всі ці методики, всі цифри є на порталі, є, наприклад, окреме відео, як це все зробити. І є, саме головне, це максимально допустимий кут вільного ходу і кут нахилу. На цьому маховику цей хід якби невеличкий, так? А тут якби він величкий. Тому що, як ви бачите, вони мають конструктивні відмінності. По-перше, цей маховик зроблений між масами, тут встановлений підшипник ковзання, він же втулка, а тут встановлений кульковий підшипник, він же шариковий. І, відповідно, ці зазори, вони різні. По-перше, втулка, для того, щоб вона вийшла на свій нормальний діапазон роботи, її потрібно нагріти, оскільки ця вся історія нагрівається там близько 100 градусів до... Так, це ж тут якби тертя, тому воно природне, що воно нагрівається. Але воно контрольовано нагрівається, потім остиває. І коли втулка виходить на свій нормальний температурний режим, то ці всі зазори, вони набагато мінімізуються. Тобто, що тут, в принципі, вимірювати? Ми вимірюємо вільний хід демпфера, оцей. Тобто, в розібраному вигляді ми вимірюємо простір між фланцем і між пружиною. Тобто, оцей простір, він строго
нормований, і знову ж таки всі дані є на RepExpert.ua або там в спеціальній брошурці. Якщо навіть немає інтернету, можете собі завантажити і користуватися офлайн. І нахил вторинної маси. Що таке нахил вторинної маси? Виглядає він ось так. Тобто оце нахил вторинної маси. Тут його краще видно, тому що тут застосована втулка між масами, підшипне ковзання. І саме через це виникає багато питань у наших користувачів, тому що, наприклад, в порівнянні з цим, то цей хід вільної вторинної маси, цей люфт він помітно більший тут, ніж у маховика, в якому встановлений кульковий підшипник. Так, окей. Ці запитання це був мій топчик запитань від народу, від моїх друзів з СТО. Але я хотів тебе запитати на твій досвід, які поломки найбільш частіше з двохмасовим маховиком? Ну, по-перше, я би хотів би все ж таки розділити поломки через втручання людини і поломки в своєму природньому середовищі, так? Тому що якби і причини, і наслідки трошки відрізняються. Зазвичай, коли він виходить з ладу, навіть якщо він новий, він також може вийти з ладу або працювати неправильно. Він зазвичай про це сигналізує звуками. Тобто він починає стукати, грюкати. Там. Але проблема в тому, що у нас немає, на жаль, бази даних звуків, тобто в діапазоні від таких кілогерців до таких кілогерців. Дуже дякую за цей комент, тому що коли мені дзвонять друзі з СТО і говорять, дивись, ми маємо ось такий шум з двигуна, тобто, мабуть, це двомасовий маховик. А як він стукає? Тук-тук-тук, чи так-так-так, Цик-цик-цик? чи крок-крок-крок. І тому для того, щоб переконатися, це маховик чи це якась інша деталь, яка разом працює з маховиком, ми якраз і придумали цю систему з параметрами для перевірки. По-перше, це технологія перевірки, по-друге, це, тобто, перша частина – це перевіряємо, інша частина – це звіряємо дані отримані, які, тобто це ок чи не ок. Окей, опять-таки, по твоєму досвіду, які найбільш частіше? Найбільш частіше це або несправна паливна апаратура, або несправний двигун, а саме циліндно-поршнева група. Це також має прямий вплив на роботу двомасового маховика. Це система запуска і система зупинки двигуна. Окей, так, це робота діагности, але зупинка двигуна тут при чому? Ну, дивіться, сучасні двигуни дизельні, тому що більшість проблем з двомасовими маховиками виникають саме на дизельних двигунах. Сучасні дизельні двигуни оснащені дроссельною заслінкою, яка не регулює потік повітря, який потрапляє в циліндри, як на бензиновому двигуні, а якраз служить для того, щоб при зупинці двигуна перекрити весь потік повітря, який має потрапляти в камеру згорання. Тобто, якщо ця заслонка не закривається, потрапляє повітря в систему зупинки, і на залишках парах палива двигун ще намагається працювати вже після того, як ви повернули ключ або нажали на кнопку, тобто для того, щоб зупинити. І через це можуть бути стуки саме при глушінні двигуна. І якщо ви чуєте такий звук при глушінні двигуна, то потрібно переконатися в тому, що все повітря, яке потрапляє в двигун, воно перестає туди потрапляти після натискання кнопки або поворота ключа. Тобто це або заслонка треба дивитися, або взагалі якісь несанкціоновані підсоси повітря в системі. Процес глушіння, він не одномоментний. Тобто він займає якийсь час, в цей час маховик знаходиться в своїй дуже такій ризиковій зоні власних резонансних коливань, і він якби продукує звуки, які ви чуєте. Але він, в принципі, не розрахований в цьому діапазоні працювати. Я вважаю, що по маховику на сьогодні питань вже немає. В наступній серії ми поговоримо про щеплення, можемо поговорити про систему натяжіння ременів. Якщо у вас є ще запитання, пишіть в коментах. Я думаю, що ми будемо спілкуватися. Дуже дякую за увагу.